Америка, можливо, знала про якісь сценарії і вибирала найбільше відповідний підходящий сценарій і для американських, і для українських інтересів. Тобто ці події можуть відбуватися наступного тижня, наступного місяця, в наступні рамки. І, скоріш за все, якщо якась операція не відбулася, то це відбулося тільки тому, що десь стався витік інформації. Правильно? Тобто могли російські спецслужби дізнатися про певні підготовки до якоїсь операції. Це було б невигідно робити таку операцію, бо до неї вже була би певна підготовка, тому або щось переформатовується, або змінюється ракурс цієї операції, але це точно не в інтересах Росії. Тобто, знову ж таки, і Америка, і Україна керуються власними стратегічними інтересами, хоча Росія намагається показати, що це відбувається під її керівництвом.